Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Темою цього відео будуть 5 помилок під час вибору аргонодугового апарата. Обов'язково розповімо, як їх уникнути. Та не забувайте, що для всіх глядачів каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у розмірі 5% на будь-які покупки на нашому сайті gradient.ua. Також посилання на асортимент аргонодугових апаратів від торгової марки Gradient у описі. Та не забудьте переглянути у описі актуальну інформацію про розіграш місяця та розіграш сертифікату за коментар під цим відео. Не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково поставте вподобайку та гарного перегляду. А почнемо ми відео з того, що розповімо, чому аргонодугове зварювання має таку популярність. Під час зварювання використовують захисний газ аргон або суміш аргону з гелієм, який витісняє кисень з поверхні та дає змогу створити оболочку. Аргон не вступає в реакцію з металом, а отже не руйнує його структуру. Додатково він перешкоджає корозійним процесам на зварювальному шві. Але головною перевагою є можливість зварювати майже будь-який тип металу – алюміній, нержавіючі та низькологовні сталі, різні сплави. Дає змогу працювати з металами найменших товщин. Та, звичайно, додаткова перевага – висока якість зварювального шва. Сам принцип аргонодугового зварювання дає змогу виконувати завдання, які не під силу ММА або МІГ/МАГ зварювання. Та додатково деякі апарати мають змогу підтримувати режим ММА, а це додатковий бонус до вашої майстерні. Цей тип зварювання потребує певного досвіду та спеціальної підготовки. А під час вибору аргонодугового апарата важливо не допустити помилок. Про найпоширеніші та як їх уникнути поговоримо далі. Та помилка перша. Чим дорожче, тим краще. Ця помилка є під час вибору будь-якого зварювального обладнання, але саме під час вибору аргонодугових апаратів її простіше виділити. Різниця в ціні у аргонодугових апаратів може бути в 1,5–2 рази між найпростішими та найкрутішими моделями. Це все за рахунок того, що у цьому типі зварювання функцій та налаштувань набагато більше. Також на додаткова функція додає вартості обладнанню. Зварювання на змінному струмі, AC/DC, функція пульс, спот, наприклад, та інші. Не обов'язково, що ви будете використовувати всі функції, що є в апараті, але звертайте увагу, що це може ускладнити налаштування зварювального процесу. Тут же під час вибору треба відповісти на такі питання. З якими металами ми будемо працювати, яка можлива товщина заготовок, чи будемо працювати з металами товщини менше 1 мм та або зварювати нержавіючу сталь, наскільки інтенсивно буде відбуватися процес зварювання та який досвід їх зварювання саме у вас. І, звичайно, досвід налаштування апаратів цього типу та інше. Відповівши на ці базові питання, ми вже приблизно зрозуміємо, які показники потрібні, які функції будуть просто необхідні, а які вам будуть не потрібні, та який варіант налаштувань вибрати саме для вас. Помилка номер 2. Не звертаємо увагу на підпал зварювальної дуги. Підпал дуги є досить важливою особливістю у аргонодугових апаратах. Адже у порівнянні з ручним дуговим та напівавтоматичним зварюванням, у TIG зварюванні можна запалювати дугу, не торкаючи заготовки. Це дуже велика перевага. Загалом запалення дуги у сучасних апаратах інверторного типу буває двох видів. Після відриву та високочастотний старт. Від того, як саме будете запалювати вольфрамовий електрод, буде залежати якість шва та процес зварювання. Поговоримо про варіант після відриву, або інакше називається LiftTIG. Запалювання дуги відбувається після того, як електрод, що доторкнувся до виробу, відведений на певну відстань. Дуга сама запалюється після розмикання ланцюга. Та високочастотний старт, який маркується HF. Ви підносите електрод до заготовки та запалюєте зварювальну дугу. Запалення відбувається на відстані 5–8 мм від заготовки. Саме цей тип запалення має велику кількість переваг. Немає впливу на заготовку, зварюєте тонкий метал, менше шансів пропалити, та довше служить сам вольфрамовий електрод. Чому так? Незважаючи на те, що використовується вольфрам, найтугоплавкіший метал, перед зварюванням електрод обов'язково потрібно заточувати. Та що може відбутися в цей момент? Кінчик електрода все рівно може перегрітися, а торкання до металу може призвести до того, що загострена частина вольфраму зламається та потрапить на заготовку у зварювальний шов. Далі пояснювати не потрібно, для зварювання алюмінію або особливо відповідальних швів це буде проблема. Який же вихід із ситуації? Ідеальний варіант – придбати апарат, де процес запалення можна налаштувати за потреби. У іншому випадку чітко виділити для себе, який саме варіант потрібен та на нього орієнтуватися. Адже бувають моменти, коли високочастотний підпал дуги не потрібен та можна зекономити. Нагадаємо, друзі, що в компанії Gradient ви завжди отримаєте індивідуальну консультацію, підбір та найкращі варіанти саме для ваших потреб. Третя помилка. Не звертайте увагу на пін підключення, що присутні в апараті. Досить легко пропустити, виправити потім дуже складно. В апаратах можуть бути присутні 2 пін, 3 пін, 5 пін, 7 пін підключення. Найчастіше 2 пін для керування польника та додатково 3 пін підключення для педалі керування або пульта дистанційного керування ДУ. Або також для керування пальника може бути підключення 5, 6, 7 пін, де додаткова кількість контактів розширює можливості пальника та керування зварювальним процесом. Та ми підходимо до головного моменту, який обов'язково потрібно враховувати. Чи потрібно буде вам з часом ще щось підключити до апарата, та який пальник можна буде придбати, якщо він не йде в комплекті. Загалом, якщо апарат комплектується тіг-пальником, це не буде проблемою, але не забувайте, якщо пальник потрібно буде замінити, деякі пальники йдуть з досить специфічним підключенням, заміну якому досить важко знайти. Та найкращим варіантом тут буде вибрати апарат з підключенням пальника 2 пін або 5 пін та додаткове підключення 3 пін за потреби, але тільки якщо не передбачена необхідність іншого типу підключення. Четверту помилку у нашому списку буде не перевірити комплектацію та зварювальний пальник. Нечаста помилка, але досить важлива для зварювальника. Адже якщо пальник в декомплекті, він повинен відповідати саме вашим потребам. Серед таких потреб може бути гусак, що дозволяє змінювати положення електрода для зварювання у важкодоступних місцях, гнучкий гумовий кабель, потрібна довжина пальника 4 або 8 метрів, наприклад, та легка зварювальна ручка для зменшення навантаження під час роботи. Та щодо комплектації, більш актуально для промислових апаратів, обов'язково потрібно бути в комплекті пін-підключення, якщо вони передбачені. Остання помилка, про яку поговоримо – взагалі не розглядати аргонно-дугові апарати. Якщо не знаєте, як зварювати, опануйте тік зварювання. Не просто, але того варте. В перспективі ви зможете виконувати найбільш широкий спектр завдань та робіт, працювати з більшістю металів, заготовками різноманітних товщин. Та бонусом нагадаємо про засоби захисту. Для тік-зварювання обов'язково потрібно використовувати маску з мінімальним струмом спрацювання 5 А та для професійних завдань навіть 2 А. Та оптичним класом мінімум 1, 1, 1, 2. Це дасть вам змогу спокійно зварювати та не перейматися за власну безпеку. Дякую за перегляд цього відео, сподіваємось, воно було корисне для вас. В коментарях напишіть, на які критерії звертаєте увагу саме ви. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Дякую та до зустрічі!